На початок другого періоду матчу Донбас Крижані Вовки. А поки що найкращі моменти. Ну і власне всі голи першого періоду, який Донбас виграв рахунком 4-0. Сергій Кузьмик. На другій хвилині періоду рахунок відкрив. Далі вдалося забити і Севастьянові Карпенко, який зробив результат 2-0. Сергія Костенка, який сьогодні грає в воротах Донбас, пробити Крижані Вовки не зуміли. Віталій Лялька пристрілювався, ледь не завдавши травми Владиславу Привалікіну. Ну і Віталій Власенко крутився, як білка у колесі, буквально у воротах Крижаних Вовків. Один з яскравих моментів біля воріт Донбаса, коли врятував Костенко після трьох кидків одразу. Тут від стійки до Карпенка шайба прилетіла, і він перевагу своєї команди подвоїв. Чердак влучив у стійку. Вихід сам на сам від Костікова. Але Олександр забити не зумів. Шанс Гончарова тут сунуто в ворота. Ну і в одному з епізодів знову ж таки були сунуті ворота Віталієм Власенком, за що отримали 2 хвилини. Ось цей епізод. Кияни отримали за це 2 хвилини. І дану більшість якраз Донбас зумів реалізувати з першої спроби, у більшості забивши. Віталій Лялька пройшов крізь 3 суперників, невідпорно кинув під поперечину, закинувши свою 10-ту шайбу у сезоні. Так рахунок став 3-0. Тут Владислав Гончаров, одним асистентом єдиним Ляльки був, записав до свого активу результативне очко. Ну і знову Ланка, Кузьмик, Корінчук, Кирющенков. Шайбу організувала, по 2 очки у цих хлопців наразі за системою гол плюс пас. В активі Сергія Кузьмика дубль.